Так, добрий ранок чи добрий день. Сьогодні ми з Оксаною Антоніною продовжуємо записувати практичні заняття. І сьогодні у нас практичне заняття номер 12. Якщо я не помиляюсь. Ну, зараз подивимось. Так. 12. Так. І так. Практичне заняття номер 12 – бази системи векторів. Значить, у нас сьогодні 9 задач. І дивимось. Що ми маємо. І так, перша задача – знайти довільні бази системи векторів і виразити через цей базис решту векторів системи, якщо задано вектори своїми координатами. Значить, ну, що слід сказати про цю задачу? Якщо не знати, як її робити, то її можна робити довго, нудно і марудно. Мається на увазі, що? Що якщо ви маєте от систему векторів, наприклад, випадок А з 4 векторів, да? Значить, тут дві координати, ну, можна собі припустити, що база буде складатися не більше, ніж з 2 векторів. Значить, база – це максимально лінійно незалежна підсистема системи векторів, що довільний вектор цієї системи через цей базис виражається. Да? От можна припустити, що їх буде 2. Наприклад, можна знову ж таки стверджувати, що це буде А1, А2. Тому що вони не пропорційні. І тоді розв'язувати дві системи лінійних рівнянь 2 на 2, шукати лінійне зображення вектора А3 через вектори А1, А2, да, і вектора А4 через вектори А1, А2. Ну, тобто, а ще перед цим треба довести, що А1, А2 буде лінійно незалежною системою. Тобто розв'язання трьох систем 2 на 2 нам забезпечено. От, якщо не знати, як це робити. Але це можна все робити дуже легко і просто, використовуючи зміст, алгебраїчний зміст матриці. І так, записуємо координати векторів А1, А2, А3, А4 у стовпчик у вигляді матриці. Значить, я ще хотів би показати, просто щоб всі чітко розуміли, де шукати. Зараз півсекундочки. Зараз просто я хочу показати, щоб всі побачили, де можна пошукати обґрунтування цього. Значить, це пункт 4.9, рядковий та стовпцевий ранги матриці. І це нас цікавить. Наслідок 10. Оце зараз він, наслідок 10, ось він. Значить, якщо векторний простір, ну, то давайте так, я вже залишу це на самостійне опрацювання. Ось приклад 19, який показує, якому більш детально виражено, як що відбувається. Ось він. Тобто наша мета знайти одиничну матрицю і наче одиничну матрицю, тоді можна решта векторів виражати через щось це наслідок 10 з пункту 4.9, рядкові та стовпцеві ранги матриці. Значить, записуємо координати у стовпчик і виконуємо елементарні перетворення над рядками. Значить, таким чином, щоб отримати одиничну матрицю. Значить, ось ми бачимо, тут у нас одиничка є, робимо нуль над нею і потім міняємо місцями, щоб отримати одиничку ось. І тепер, значить, у нас є, наприклад, ось мінус одиниця на цьому місці, да, ми домножаємо на 2, додаємо до першого рядка, щоб тут отримати 0, а сам другий рядок множимо на мінус одиницю, щоб отримати одиницю. Ось таким чином ми отримали одиничну матрицю, ці дві одиниці я написав у квадратик, для того, щоб чітко було видно, а щось одинична матриця.
Наше звідси висновок який? Що вектори А1, А2 утворюють базис. Ось. А вектора 3 виражається через вектори А1 і А2 з координатами мінус 1 і 1. І вектор А4 виражається через вектори А1 і А2 з координатами мінус 5, 4. Тобто ось це і записано. Тобто ось такий простий спосіб знаходити базис системи векторів і виражати через цей базис решту систем, решту векторів цієї системи. Значить, чому це так? Чому це працює? Читаємо наслідок 10. Значить, приклад Б. Значить, ну, у нас тут вже 5 векторів, і вони з 4-вимірного векторного простору. Да? Значить, так само виконуємо елементарні перетворення над рядками. Записуємо координати у стовпчик цих векторів. І виконуємо координати над елементарні перетворення над рядками. Да? Ось у нас тут є мінус одиниця, значить, ми з нею робимо одиницю, робимо нулі над нею і під нею. Тут же я не міняю місцями рядки, тому що насправді це не потрібно. Далі, ось у нас є ось тут мінус одиниця, значить ми з неї робимо одиницю і робимо нулі під нею. Ось замість мінус 2, мінус 3, мінус 6. Ось отримали. І так само дивимося, де у нас. Ось у нас мінус 2. Мінус 10, значить, можна зробити тут одиницю на місці мінус 2, помноживши на мінус 1 другу, да, і робимо нулі над цією мінус 2. Тобто ось ми отримали. А щось у нас одинична матриця, по суті. Значить, ми можемо зміст який? Що це у нас вектори оці А1, А2, А3, вони утворюють базис. Да? Тому що тут стоять квадратики, ми їх можемо написати ось тут збоку. Значить, ну давайте, можливо, просто окреслю ще раз, що коли ви робите елементарні перетворення над рядками, то це ви просто прибираєте базис, в якому задані координати усіх векторів. І ви його перебираєте до того часу, поки не отримаєте, щоб до базису входили вектори з цієї системи векторів. Ось. І тепер, значить, вектори А1, ось А1, значить, квадратик одиниці, значить, ось стоїть наше А1 тут. А2, значить, квадратик одиниці, ось наше А2 тут. А3, квадратик одиниці, ось наше А3 стоїть тут. Значить, вектори А1, А2, А3, ну або А3, А1, А2, вони утворюють базис. Вектори А4 і А5 через цей базис виражаються ось цими координатами, які тут стоять у стовпчику. Значить, А4 має координати через вектор А1 – це 2, через вектор А2 – мінус 3, через вектор А3 – 4. Тут єдине, що тільки не запутатись. Так, є питання з цього приводу? Ні, немає. Значить, так само і ще один приклад. Приклад – це все так само. Робимо, шукаємо одиничну матрицю. Значить, ось отримали одиничну матрицю. Значить, вектори А1, А2, А3, А4 утворюють базис, тому що в їх стовпчиках стоять одиниці осів квадратику. А вектор А5 через цей базис виражається, а вектор А5 через цей базис виражається таким чином, з координатами мінус 1, 1, мінус 1, 1, 1, 0. От. Тобто ось наше представлення вектора А5 через цей базис. Тобто все робиться просто і не треба розв'язувати ніяких складних задач, систем і так далі. Так, можна рухатись далі, чи є питання якісь? Так, далі. 12.2. Знайти всі базиси системи векторів А1, А2, А3. Ну, це у випадку А1, А2, А3, А4, у випадку Б. І так, дивимось уважно на випадок А.
Значить, тут можна подивитися на структуру самих векторів і легко бачити, що вектори А1 і 2 не будуть колінеарними, да, тому що вони не пропорційні. А вектор А3 – це три вектори А2. Да? Тобто вектор А1 і А3 вони є колінеарними. Значить, це що означає? Що базис має містити лінійно-незалежну систему векторів. Отже, оскільки А1 і А3 вони колінеарні, значить вони лінійно-залежні, тобто одночасно вектори А1 і А3 міститися в базисі не можуть. А отже, а вектори А1 і А2 вони не колінеарні, да? Значить вони можуть обидва бути в базисі. І оскільки вектори А1 і А3 пропорційні, то вони їх можна замінювати один одним. Да? Значить вектор А1 можна замінити вектором А3, або вектор А3 замінити вектором А1. Значить, таким чином ми маємо з точністю до порядку два базиси. А1, А2 і А2, А3. Інших комбінацій бути не може. Ну, з точністю до порядку це що означає? Що ми можемо брати довільний порядок в цьому записі. Да? Тобто буде ще, якщо брати враховуючи порядок, то це буде А2, А1 і ще А3, А2. Ще два базиси. А з точністю до порядку їх усього два. Якщо враховуючи порядок, то їх чотири. З цього приводу є питання? Нема. Немає. Добре. Приклад Б. У нас є вектори, значить, так само, як і в попередній задачі, записуємо, складаємо матрицю з координат цих векторів. Значить, і ось тут насправді, якщо в першій задачі нам треба було знайти хоча б один базис, то тут ми маємо перебрати усі можливі базиси. Значить, для того, щоб зрозуміти, як їх перебрати, усі можливі базиси, ми маємо прийти до якоїсь, ну, якщо це правильно сказати, симетричної форми, щоб ми могли побачити, от, чому там може бути чи не може бути. Значить, і ось тут варіант такий. Значить, спочатку третій рядок множимо на мінус 1, додаємо до четвертого рядка, потім другий на мінус 1 до третього рядка, потім перший на мінус 1 до другого рядка. Ми отримаємо таку матрицю. Значить, тепер у нас бачимо три однакових рядки. Це другий, третій, четвертий. Значить, другий рядок множимо на мінус 1, додаємо до третього, до четвертого, отримаємо тут нулі. І от тепер маємо, що останні матриці у нас два не нульових, і вони не пропорційні рядки, оці перші і другі. Тому база складається з двох векторів. Чому? Тому що вони не пропорційні, ми можемо вибрати тут, ну, в першому рядку квадратик і в другому рядку квадратик. Ну, тепер, от краще за все, мабуть, починати аналіз другого рядка. Що другий рядок складається з самих одиниць. Тому за перший вектор базису можна взяти будь-яку з цих одиниць, і, значить, ми можемо виділити квадратик. Отже, за перший вектор базису ми можемо взяти будь-який з векторів А1, А2, А3, А4. Тепер далі. Оскільки перший рядок складається з ненульових елементів, кожні два стовпчики непропорційні, то за другий вектор базису можна взяти будь-який інший вектор, який не взяли за перший. Чому так? Ну, дивіться, давайте я трошки покажу, чому це так буде відбуватися. Значить, якщо, наприклад, я беру ось цей перший, першу одиницю з другого рядка. Да? Значить, що я можу зробити? Я можу помножити на мінус 1, додати сюди, і тоді я отримую яку матрицю? 1, да? Тут буде 1, 1, 1, тут буде 0, тут буде 1, тут буде 2, тут буде 3. Правильно? Угу. Всі решта нулі я з вашого дозволу писати не буду. І зверху А1, А2, А3. І тепер дивіться, що це означає, що я за другий вектор можу взяти або оцю
давайте я візьму, можливо, інші кольори. Тоді за другу вектор я можу взяти або цю одиничку виділити, да? Або я можу, наприклад, помножити на одну другу. У мене тут стане одиничка, я тоді це введу в квадратик, да? Або я можу помножити там, наприклад, на давайте червоненький візьму. Або можу помножити на одну третю, і тоді у мене ось тут буде одиничка замість трійки, я можу його обвести в квадратик. Тобто в мене входить, що за перший вектор я можу взяти, наприклад, вектор А1, а за другий вектор будь-який з векторів А1, А2, А3, А4. Ну, це ось якщо ми візьмемо перший. Да, якщо ми можемо, наприклад, взяти, ми можемо ввести другий. Ось так, да? А ще тоді так само ми множимо другий рядок на скільки на мінус 2 і додаємо до першого, щоб на цій одиницю зробити 0. Да? А ще тоді у нас буде 1, 1 у квадратику, значить 1, 1. А ще тут у нас буде скільки на мінус 2, значить тут буде мінус 1, тут буде 0, тут буде 1 і тут буде 2. І так само я можу що зробити? Взяти, наприклад, оцю одиницю на квадратик, да, і зробити 0 під нею. Можу взяти, наприклад, помноживши на мінус 1, перший рядок, тут отримую одиницю, взяти оцей за базисний вектор, да, тут буде 0. А можу, наприклад, помножити на скільки? На одну другу, отримати ось тут одиницю, його взяти у квадратик і зробити під ним 0. Ну і з таким чином перебираючи, ми бачимо, що дійсно будь-яку пару векторів можна взяти за базис. Є питання з цього приводу? Ні, нема. Значить, я очищую, правильно? Можна очищувати. Mm-hmm. Так, наступна задача це така, в квадраті ABCD, точка O, точка перетину діагоналей. Знайти кількість n всіх з точністю до порядку векторів у базисі, базисів системи векторів. Значить, ми перебираємо систему векторів, складається з усіх можливих векторів, які ми тільки можемо скласти, маючи 5 точок. Маючи ці 5 точок. І так, значить, ось у нас малюночок. І для того, щоб чітко зрозуміти умову задачі, значить, ось квадрат ABCD і О, точка перетину діагоналей, ми зробимо деякі міркування. Значить, множину усіх векторів, які ми розглядаємо, позначимо таке М-готичне. Значить, це множина усіх векторів XY, де XY пробігає множину точок ABCDO. Тоді, скільки у нас буде векторів у цій системі? Значить, за правилом комбінаторики, першу точку X ми можемо обрати 5 способами, і другу точку Y ми також можемо обрати 5 способами. Нам нічого не забороняє це робити. Значить, отже, за правилом добутку у нас усього буде 25 векторів у цій системі M. Да? Значить, це градка, це кількість елементів у множині. Значить, у нас буде 25 векторів у цій системі векторів. Тепер, на площині база системи векторів складається всього з двох векторів. Це відомо. Ми в теорії це розглядали. Да? Значить, тоді усього пар з цієї множини ми можемо скласти скільки? Значить, якщо у нас 25 векторів, то усього пар може бути 25 у квадраті. Тобто 625 пар векторів. Але, знову ж таки, не всі ці вектори будуть підходити. Чому не всі будуть підходити? Ну, наприклад, якщо точка X і Y збігаються, да? Наприклад, це точка А, то вектор АА це буде нульовий вектор.
так само, як вектор ББ, СС, ДД, ОГО. А нульовий вектор, він не може бути в базисі, да? Тому що нульовий вектор сам по собі, він є лінійно залежний. Тобто, ось, наприклад, виключаючи звідси нульові вектори, їх як мінімум 5, да? То максимум претендентів у нас отримається вже 400, да? Тому що усього тоді векторів, які на нульових векторів усього буде 20, значить, і отже 20 у квадраті, їх буде не більше, ніж 400. Далі, знову ж таки, пригадуємо, що вектор, один вектор не може двічі бути в базисі, тому що, знову ж таки, система буде лінійно незалежною. Базис у нас, точніше, система буде лінійно незалежною, а базис у нас є лінійно незалежною системою. Значить, вектори не можуть повторювати. Значить, їх буде вже зменшується 20 на нульових, але не може повторювати, значить, буде 20 на 19, це буде 380, тобто вже на 20 їх буде менше. Тобто нам треба визначити, які вектори взагалі не будуть приймати участь в нашому підрахунку. Так, да. Ну, тобто, скажімо так, це перше... Які не відповідають умовам, так. Це перший, скажімо так, прикид, який ми можемо зробити, тобто от, хоча б приблизно зрозуміти, скільки там буде базисів в цій системі векторів. Так? Ну і взагалі наше загальне правило, що на площині будь-які два неколінарні вектори утворюють базиси. Тобто будь-які два неколінарні. Тобто нам треба обрати усі можливі пари неколінарних векторів. Значить, оскільки нам треба вектори неколінарні, значить, треба виділити вектори, які є колінарними. І ось це ми робимо в такій табличці. Значить, оскільки це у нас квадрат, значить, ми тут можемо виділити по факту 4 напрямки. Вертикальний, горизонтальний, діагональний один і діагональний другий. І написати усі вектори, які лежать, які паралельні цим напрямкам. Значить, вертикально їх буде 4, да, вектор АБ і протилежний до нього БА. Ну, до речі, от про протилежні також. Околінарні, протилежні. Протилежні є колінарними. Да? Вектор CD і вектор DC. Ось і вони будуть утворювати, вони усі будуть колінарні. Угу. Значить, їх буде 4 штуки. Значить, таким же самим чином ми беремо горизонтальний напрямок. Вектор АД, ІДА, вектор БС і вектор СБ. Їх також буде 4 штуки. Значить, для діагоналі їх буде 6 штук. Вектор АС, вектор СА, вектор АО, вектор ОА і вектор СО, і СО і вектор ОС. Ну, всі вектори, які ми вже наділяємо. Так, які колінарні до діагональки. Їх буде 6, і до іншої діагональки їх також буде 6. Угу. І от тепер, значить, оскільки ми маємо взяти будь-які два неколінарні вектори утворюють базис, то ми можемо обрати два вектори з будь-якого напрямку, з двох будь-яких різних напрямків. Два вектори з будь-яких різних напрямків. Тепер ще давайте почитаємо ще раз умову. Нам треба знайти кількість n всіх базисів з точністю до порядку векторів у базисі. Тобто, якщо ми, наприклад, знайшли базис, який складається з векторів А і Б, то базис, який складається з векторів Б і А, ми можемо вже не враховувати. Тому що він вже... Він має, якщо перепорядкувати вектори в базисі, то ми отримаємо той базис, який ми вже знайшли. Наше це також треба враховувати. Ну і от дивіться, ось тут. Значить, у нас кількість для підрахунку. Да? Значить, що у нас? N. Це кількість усіх можливих пар, де один вектор вертикальний, інший горизонтальний. Один вертикальний, інший діагональний, і один вертикальний, інший другий діагональний. І от більше у нас вже
вертикального напрямку ніде не зустрічається. Чому? Тому що якщо ми поміняємо місцями ці напрямки, то ми отримаємо той же самий, ну, той же самий базис з точністю до порядку. Да? Аж потім ми можемо взяти за перший вектор, який горизонтальний, тоді у нас буде діагональний і діагональний. Ну і врешті-решт просто два діагональних напрямки. І ось за правилом добутку підставляємо і маємо 148. Значить, кількість векторів вертикального напрямку 4, ось 4. Кількість векторів горизонтального напрямку 4, ось 4. А що всього... Так, да. Ну от 4, так? Да? Але ж вони просто різні напрями. А... Не треба, це треба теж враховувати, да? Чи можна викреслити? Що? То, що там різні напрями, вектора ж однакові, А, Б, В, А, наприклад. Так, ми ж його, дивіться, от якщо ми беремо, от давайте ще раз, от сюди. У нас є два вектори ми маємо записати у базис. От якщо ми пишемо у базис системи, наприклад, вектор АБ, який відповідає за вертикальний напрямок, да? І вектор, наприклад, АС. Правильно? Це от ті, що входять в вертикальний напрямок і горизонтальний напрямок. Правильно? Так, так. То дивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо вектор АБ замінити, наприклад, на вектор БА. Правильно? Угу. А можемо замінити на вектор CD. Так. А можемо замінити на вектор DC. Ну, це все треба врахувати. Ну, так. Да. От то перший угу. вектор можливо, в цьому випадку ми можемо обрати чотирма способами. Угу. Другий вектор так само можемо обрати чотирма способами. Угу. І отже... От ці напрямки, от базис, який складається, який містить вектори цих напрямків, ми можемо обрати 16 способами. Угу. Так, є питання з цього приводу? Немає. Немає. І отак ми перебираємо усі можливі варіанти на ці напрямки. Да? Тобто у нас може бути один вектор вертикальний, інший горизонтальний. Один вектор вертикальний, інший діагональний, ось такий. Один вертикальний, інший діагональний, ось такий. Я ще це розрозуміла. Місцями ми їх не міняємо, тому що нам треба з точністю до порядку. Якби нам треба було не з точністю до порядку, а кількість взагалі усіх векторів, то ми б ще поміняли б місцями, а по суті, це треба було просто помножити на 2. Да? У нас було б не 148, а 296 базисів. Це вже враховуючи порядок. Тому що 148 ми тоді поміняли б тут, могли поміняти. Так написали і навпаки. Да? То так написали і навпаки. То так написали і навпаки. Ну, от я про це і кажу, так. Да. А у нас з точністю до порядку. Тобто, якщо у нас ходить вектор, наприклад, АБ і АД, то АД і АБ ми вже не враховуємо. Такий, що складається з тих же самих векторів. Тобто на 2 не треба помножити, так? І розглядати тільки... Так, тут не треба множити на 2. Все, зрозуміло, це правильно, так. Тому що там сказано з точністю до порядку. Так, угу. Це можна рухатись далі. А якщо треба було помножити на 2, то як було би сказано? Усі можливі да, варіанти, було б да? сказано, враховуючи, да, знайдіть кількість цих базисів системи векторів. Ну, от якби не було цього зауваження в дужках, то це і означало, що всіх це означає всі, угу. враховуючи порядок. Все, тепер зрозуміло. Просто оцієї фрази в дужках її б не було. Угу. І тоді б ми множили б на 2. Ну, точніше, множення на 2 це було б нашим
скажімо так, інтелектуальну роботу, щоб не обчислювати двічі ті ж самі числа, що ми робили перед цим. От так. Ну, вони ж такі ж самі. Так, да, вони ж такі самі, тому... Так, хорошо, ще питання є з приводу цієї задачі? Немає. Рухаємось далі. Наше 12.4. Знову ж таки, повертаємось до цієї задачі, про яку я казав, що вона протягом трьох пар у нас буде з'являтися. Да? Задача про буліан множини. Значить, на минулому практичному ми з'ясували, що буліан множини над полем за 2 утворює векторний простір відносно операції симетричної різниці в якості додавання, да, і множення на скаляр з поля за 2. Значить, нам треба знайти який-небудь базис, розмірність векторного простору буліан над полем за 2. Значить, з'ясувати, чи утворює підпростір цього простору множина всіх підмножин, що містять парну кількість елементів у випадку А і непарну кількість елементів у випадку Б. Значить, ну що, базис і розмірність. Значить, розмірність векторного простору – це кількість векторів у базисі векторного простору. Ну, а базис, по суті, векторного простору нічим формально не відрізняється від базису системи векторів. Да? Тобто це максимальна лінійно-незалежна підсистема векторів в просторі, да? Або максимально лінійно-незалежна система векторів у просторі, така, що будь-який інший вектор простору через цей базис виражається. От. Тобто, по факту, ми робимо все те ж саме, тільки система у нас розширюється, у нас тоді стають дуже великими ці системи, але базис принципово залишається. Означення таким же самим. І так. Значить, ми маємо знайти який-небудь базис і розмірність. Значить, ще раз підкреслюю, що розмірність – це кількість векторів у базисі, тому якщо ми знайдемо базис, то розмірність по факту знаходиться автоматично. Треба просто порахувати кількість векторів у базисі. Так, тепер рухаємось далі. Значить, чи зауважимо, що якщо ми беремо, якщо множини А і Б не перетинаються, то наша сума множин А і Б як векторів буліана, тобто це є не що інше як симетрична різниця, да? Вона звучить як об'єднання множин А і Б без перетину множин А і Б. Але оскільки перетин у нас складається з порожньої множини, то вона залишається просто об'єднання. Тепер далі. От нехай М у нас деяка множина. Значить, пригадуйте, це от зараз ми працюємо над тим, що я показував минулий раз, як, чому ми рахуємо, як ми рахуємо кількість підмножин якоїсь множини. Пам'ятаєте? Ми говорили, беремо множину М, вона складається з елементів А1, А2М, і А деяка підмножина. І відносно кожного з елементів ми можемо сказати, чи він належить до цієї множини А, чи не належить. У нас два варіанти, пам'ятаєте? Так. Да. От, і я так і писав, одиничка, якщо належить, і нулик, якщо не належить. Я тільки риски там не малював, здається. Так от тепер дивіться, враховуючи оце співвідношення, ми кожному елементу А маленьке з множиним можемо поставити або нулика, або одиничку, в залежності від того, чи він належить, чи не належить до множини А. Це означає, що для будь-якої підмножини А з буліана, да, значить, існують лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда n, скаляри з поля за 2, да, це у нас або нулики, або одинички, які означають, що або елемент належить, або не належить. Тобто, дивіться, будь-яку множину А
можна подати у вигляді ось такої лінійної комбінації. Аж якщо А1 належить, то лямбда 1 дорівнює одиниці, і по факту ми отримуємо замість цього просто елемент А1. Якщо, наприклад, А2 не належить, то лямбда 2 дорівнює нулю, і це добуток дорівнює порожня множина. Порожня множина є нейтральним елементом, значить елемент А2 в цій підмножині не з'являється. Зрозуміло це, так? Нейтральний елемент не належить множині, так? Ні, мається на увазі це, ще раз, от дивіться. Ось у вас є множина А1. Да? От, наприклад, множина А складається з елементів А1, і там, наприклад, А2 там не міститься, а міститься, наприклад, А3. Да? І на цьому все. Значить, що це означає? Це означає, що ось тут у нас стоїть одиничка з рискою, отут у нас стоїть нуль з рискою, ось тут у нас буде лямбда 3, А3, лямбда 3, А3, тут буде стояти одиничка з рискою, а всі решта будуть стояти нулями. І отже, дивимося, рівність буде 1 з рискою на А1, це буде просто А1. 0 з рискою на А2, це буде що? Буде плюс порожня множина. Тому що 0 помножити на будь-яку множину, це буде порожня множина. Це ми минулий раз робили. Плюс, а далі що у нас буде? Тут стоїть одиничка, значить це буде А3, це буде одноелементна множина А3. Плюс, і далі у нас усюди будуть порожні множини, тому що ми усюди брали, що там далі ніяких елементів немає. І от тепер дивіться, що це означає. А оскільки усі ці множини не перетинаються, то це є просто об'єднання цих множин. Тобто це буде А1, А3. Тобто ми завжди можемо множину А подати у вигляді лінійних комбінацій одноелементних множин, де лямбда коефіцієнти дорівнюють нулю або одиниці, в залежності від того, належать вони чи не належать до множини А. Зрозуміло це? Да. Так. Так, значить, це ми перше зробили. І друге. Прирівнюємо цю лінійну комбінацію до нуля. Да? А наш нуль – це порожня множина. Якщо ми прирівнюємо до порожньої множини, то елемент А1 міститься? Не міститься, значить лямбда 1 дорівнює нулю. Елемент А2 міститься в порожній множині? Ні, не міститься, значить лямбда 2 також дорівнює нулю. І так далі по всіх цих ми маємо, що всі лямбда, лінійні комбінації, яка прирівнюється до порожньої множини, вони всі лямбда дорівнюють нулю. А що це означає? Дивіться. Друга умова – це що означає? Що система векторів оцих одноелементних множин А1, А2 і так далі, АН, що оця множина векторів, просто рибулян над полем Z2, що вони є, що ця множина є лінійно незалежною. Правильно? Тому що з того, що їх лінійна комбінація дорівнює нулю, випливає, що всі лямбда рівні нулю. І друга умова, яка у нас тут перевірена першою, що будь-яка інша підмножина через ці одноелементні множини визначається. Отже, ми довели, що множина всіх одноелементних підмножин множини М утворює базис простору булян над полем Z2. При цьому скільки, яка розмірність у нас буде буляна над полем Z2? Це буде кількість елементів в множині М. Тобто це буде М. М, так. Так, які є питання по цій частині задачі? Немає. Немає. Тепер з'ясувати, чи утворює підпростір цього простору множина всіх підмножин, що містять А, парну кількість елементів. А ще тут так само за критерієм підпростору, що ми робили вже на минулому практичному, так? Ну, ще от трошки подивимося, як воно працює ось тут. Значить, позначимо через ось таке У готичне, це множина усіх
підножин множини М, які містять парну кількість елементів. Нашечка належить до множини натуральних чисел, об'єднані з нулем. Нашечка містять парну кількість елементів. І перевіряємо критерії підпростору. Значить, беремо дві множини А і Б з буляна, да? Які містять парну кількість векторів, значить множина А містить 2К елементів, парну кількість елементів, множина Б містить 2L елементів. Да? Причому К і L можуть бути будь-якими натуральними в об'єднанні з нулем. Тепер далі дивимо, що таке кількість елементів в множині А плюс Б. Значить, це кількість елементів в симетричній різниці. Симетрична різниця – це що таке? Це об'єднання без перетину. Значить, це кількість елементів в об'єднанні мінус кількість елементів в перетині. Але кількість елементів в об'єднанні за відомою формулою – це що таке? Це кількість елементів в першій множині плюс кількість елементів в другій множині мінус кількість елементів в перетині. Тобто у нас виходить, що ми двічі віднімаємо кількість елементів в перетині. Ось. А тепер це що означає? Дивіться, а кількість елементів в множині А ділиться на 2, кількість елементів в множині Б ділиться на 2. То це означає, що двійку ми можемо винести за дужки. Тобто кількість елементів в множині А плюс Б буде якою? Ділитися на 2. А це означає, що елемент А плюс Б буде належати до цієї множини У. Тобто перша умова критерію виконується. Далі, перевіряємо другу умову критерію. Значить, беремо А з множини У, кількість елементів множині А, парн. Да? І тепер множимо на замкненість відносно множення на скаляр. Ну тут взагалі все просто. Якщо ми множимо на одиницю, то це буде просто множина А, і в ній залишається парна ж кількість елементів. Якщо ми множимо на 0, то це буде порожня множина містить 0 елементів, а 0 також парне число. Отже, звідси що випливає? Що лямбда А при будь-якому лямбда належить до цієї множини У. Значить, перша і друга умова критерію виконується, отже, таким чином У є підпростором векторного простору булян над полем Z2. Так, є питання з цього приводу? Оксана Валентинівна. Оксана Валентинівна, питання є? Так, добре, будемо вважати, що немає, і рухаємось далі. І тепер розглянемо множину, оце В готичне, множину В, цих підмножин множини М, які містять непарну кількість елементів. Значить, і тоді за критерієм підпростору у нас виходить, що ні перша умова підпростору, ні друга умова підпростору не виконується. Да? Дивимося, якщо А1, А і Б містять непарну кількість елементів, то всі міркування такі ж самі, як були і перед цим для підрахунку кількості в сумі А плюс Б. Єдине що тут буде 2К плюс 1 підставляємо, а тут буде 2L плюс 1. Тобто 1 плюс 1 нам дає двійку, ми знову можемо двійку винести. Тобто ми отримуємо, що сума оцих непарнокількісних підмножин є парнокількісною. А це означає, що сума не належить до цієї підмножини V. А це означає, що перша умова критерію не виконується. Ну, на цьому можна було б зупинитися, але, знову ж таки, для того, щоб для учбових цілей, перевіримо, що і друга умова не виконується. Да? Якщо множення на одиницю нам дає непарну кількість, то множення на 0 нам знову ж дає парну кількість, і це означає, що 0 помножити на А знову не належить до цієї множини В.
А це якраз означає, що і друга умова не виконується. Тобто нам для перевірки достатньо лише однієї, або першої, або другої умови, так, що вони не виконуються, і тоді все в порядку. Так, які є питання з цього приводу? Приклад А, приклад ну, Б? Немає. Немає. Ну, якщо одна не виконується, другу обов'язково перевіряти, так? Ні, ну це, скажімо це так, ми перевіряємо достатньо однієї. Достатньо однієї. Це просто ми для учбових цілей показуємо, що насправді друга умова тут не буде виконувати. Так, зрозуміло, так. Так, можна рухатись далі? Так. Так, Оксана Валентинівна, ви там тільки в одній особі, вас зазвичай двоє, а тепер ви... Воно мігає, нічого, я вас чую поки що. Добре. Ну, я вас теж чую, такий тому продовжую. Такий в мене інтернет. Да. Так, 12.5. Довести, що множина всіх розв'язків деякої системи лінійних однорідних рівнянь розмірності МНН з коефіцієнтами з поля П утворює підпростір в арифметичному просторі ПН. Перстепенін. Що буде утворювати базу з цього підпростору, яка його розмірність? Наше що в розділі 1.9 системи лінійних однорідних рівнянь у нас була доведена теорема. У нас була доведена теорема. Ось ця нехай Т нульове множина розв'язків деякої системи лінійних однорідних рівнянь. Тоді ось виконуються умови ось такі. Я можу. А що ось у нас була доведена теорема така, я її просто покажу, тому що насправді оце довести, що множина з коефіцієнтами з поля П, оце перше речення, воно вже давно доведено в розділі 1.9 системи лінійних однорідних рівнянь тільки для множини дійсних чисел. А насправді множина дійсних чисел – це поле дійсних чисел, а доведення нічого.